Понад 3000 окупних свічок для військових зробили волонтери Запорізького центру «Паляниця». Виготовляти їх почали 2 місяці тому з настанням холодів. Нині ж, кажуть, попит зріс. Бо свічки – це не лише світло. Вони надають змогу бійцям зігрітися, розігріти воду та їжу. Роман Кулик – волонтер Запорізького центру «Паляниця». До Запоріжжя приїхав із тимчасово окупованого міста Пологи. Я краще допомагати своїм тут, чим жити там. Протягом 2 місяців ранок для Романа починається ось так. Зараз ми підготовлюємося до заливки. Приходить парафін в таких коробках, либо китайську, либо нашого виробництва. Ми його подрібнюємо, щоб швидше пішов процес розплавки на нашому вогнищі. Роман із іншими волонтерами виготовляє окупні свічки для військових, розповідає. Почали 2 місяці тому з настанням холодів, адже в бійців на передовій немає електрики. А за допомогою такої свічки можуть ще й погрітися, підсушитися та розігріти їжу. Починалося з маленького чайника і з маленького вогнища. Були пробні свічки, були експерименти з кількістю бумаги, з висотою свічки, з кількістю парафіна і таке подібне, скільки часу горить. Підготовлювались до зимового періоду. Така потреба є і це треба робити. Взагалі ми працюємо по потребам армії. Що нашим хлопцям треба, те ми і робимо. Щодня виготовляють від 400 до 600 таких окопних свічок. Загалом зробили понад 3000. Розбитий на шматки парафін складають у великий бідон та плавлять на вогнищі. Рідину заливають до чайників, а вже з них – у баночки, приготовлені з картоном заздалегідь. Використовують матеріали, якими діляться люди, каже Роман. Приносять банки з-під консерв, картон, парафін купують здебільшого за донати. Також ми використовуємо воск, як церковний, так і пчеловодний. Такого мало, в основному парафін, який або донатять гроші, або самі ж купляють люди, привозять нам, або скидують нам декларації на новій пошті, що заберіть, будь ласка, сировину та робіть далі добру справу. Нині готують нову партію. Одна з бригад замовила 5000 окупних свічок. Є потреба у всьому. І у банках постійно, і у картоні постійно. Ну, а парафін – це також така важлива складова, яка у нас тут є. Якщо хто має можливість, навіть одна свічка – це десь 12-15 гривень, цього теж буде достатньо для того, щоб ми зібрали ці кошти докупи і закупили там ту кількість, яку ми, скажімо так, можемо закупити. І виготовили гораздо більше свічок для наших хлопців, бо одна свічка – це хлопцям розігріти їжу, підігріти чайок, трошки зігрітися, і все. І це один раз, бо вона виграє все, її вже потім викидають. Тому 600 свічок – це 600 чоловік, 600 наших бійців, які зігрілися, які поїли теплу їжу і чувствують себе більш комфортніше, ніж ці орки, які сюди приперлися, які в холоді, на морозі з голою дупою сидять. Юлія Сенек, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.